позиція. Шановний громадянин, ніяких колонок у вас немає. Шановний, якщо ви хочете домовитись, скидайте мені на карточку, там сходимося. Определенну суму. Шановний, ви згодні домовитись? Пане, ви хочете домовитись? Останній раз зайти. Шановний. Шановний, ви не будете домовлятись, так я зрозумів. Ну добре тоді. Взяв ваше посвідчення водія, перебуває в мене. У вас має бути завдано порушення правил дорожнього руху. Вилучив посвідчення водія. Взяв вилучив посвідчення водія. Завдано за порушення дорожнього руху. Вам це зрозуміло? Висунув ваш паспорт в карту громадянина. Дивіться, можемо ще домовитися. Я можу наробити поверхневий обшук, забирати нелегальні майна, які ви маєте. Я вам ще раз повідомляю. Ваша відповідь. Все, я зрозумів, хорошо, шановний. Буде здійснено поверхневу перевірку, дістав книжки, почав вшивати на нелегальне рішення. Відкритий портал почав перевіряти на прокал, чи вас ліцензія на наркотичні засоби та перевірив вже на господарну ліцензію, тому вона буде зафіксована.